Слова зцілення. Молитви на ціле життя. Ансельм Брюн. Благословення дітей. О милосердний добрий Боже, дякую тобі за всіх дітей, яких ти нам подарував. Кожна дитина неповторна. Іноді не розумію, що відбувається з кожним із них. Часом, коли опікуюся ними надмірно, почуваюся виснаженою. Благослови моїх дітей і супроводжуй їх на всіх їхніх шляхах твоїм благословенням, щоби вони завжди і всюди знали, що ти їх бережеш і захищаєш. Тримай над ними свою ніжну руку, щоби все те, що ти в них вклав, могло розвинутися і дозріти. Оберігай їх від небезпеки, від фальшивих друзів та негативних впливів. Подай їм добре відчуття власної правди та власної гідності. Хай таланти, які ти їм дав, будуть на благо їм і людям. І дай мені повірити, що кожна дитина перебуває під твоїм благословенням, щоби я змогла їх відпустити. Ти тримаєш над ними свою долоню, ти про них дбаєш, ти поведеш їх доброю дорогою, навіть тоді, коли вони вже не розумітимуть, що я хотіла би їм сказати. Тож вірю в те, що ти благословиш моїх дітей і що вони йтимуть своїм шляхом благословенними. Відкрий мені очі, щоб я розуміла те благословення, яке отримала через дітей. Ти благослови мене ними, дозволь же всім нам разом стати благословенням один для одного. Амінь.